Привіт, друзі! Чи можна в'їхати в Польщу по простроченій польській робочій візі, тобто по візі, яка вже закінчилася? Сьогодні я постараюся вам пояснити деталі. Чому я взагалі знімаю це відео? Адже останнім часом до мене надійшло декілька подібних запитань. Ну і я вже раніше колись робив про це подібне відео, адже телефонував до Стражгранічної. І запитував, які візи продовжуються, як це виглядає, ну і інші питання, які мене цікавили. І нещодавно мій колега ютубер Макс Єліц зробив подібне відео про продовження польських робочих віз і в'їзд по цих візах, які вже закінчилися. І я хотів би це прокоментувати. Так, коли я дзвонив до Стражграничної, я відповідь отримував таку ж саму, якщо в момент закінчення польської робочої візи. Ви перебували на території Польщі, то ця віза буде автоматично продовжена до офіційної відміни карантину. І неважливо, коли ви в'їхали. Головне, щоб на її момент закінчення ви знаходились на території Польщі. І важливо, щоб це була мультивіза, бо в такому випадку, наприклад, ви не зможете по цій простроченій візі повернутися з України до Польщі. Пізніше вже ви маєте право перебувати на території Польщі. Коли ваша віза, мультивіза, польська робоча закінчилася, і також ви можете виїжджати в Україну по цій візі і повертатися знову ж таки по цій візі без проблем. Знову ж таки, вам потрібно тут офіційно працювати, адже доведеться показати і робоче запрошення, а можливо, також навіть і умову додатково для того, щоб проїхати кордон без проблем. Але є одне, але що не кожен зможе це зробити. Адже як вам відомо, що не кожен прикордонник може знати всі закони, я це переконався на собі, адже телефонував до різних пунктів, де відповідають стражгранічна за той чи інший пропуск. Ну і звичайно, вони мене перенаправляли до коменданта. Або ж перенаправляли на, на головну до Варшави, тобто до гранічної Варшави. І там я вже мусив за 20-30-м разом, додзвонившись, задавати знову ж те ж саме запитання, на яке я почув відповідь, що ні. Там сказали, що так, тут сказали, що ні. І питання взагалі не зрозуміло. Якщо ви будете писати їм на електронну пошту, то вони будуть вам або ж нормально відповідати, або ж... Посилатися на закони. Ну і знову ж таки, ви не зрозумієте з закону, чи можете ви в'їхати по протермінованій візі, чи не зможете. Тому я позичив із канала Макса спеціальний документ, де його друзі в'їхали по протермінованих візах і без проблем пройшли кордон. Правда, їм довелося довести мету, чому вони можуть в'їхати, а саме показати офіційну відповідь від страж гранічної, куди вони писали зі своїм питанням. Чи можна в'їхати по протермінованій візі? Ну і звичайно, після цього, коли вони вже отримали офіційного листа, видрукували його. Більше того, вони спілкувалися польською мовою, вони змогли довести коменданту того кордону і в'їхати без проблем. Тобто, друзі, що з усього цього випливає? А випливає наступне: що не кожен з нас зможе довести на кордоні свою правоту і пояснити, як виглядає цей закон. Комусь не, не буде вистачати просто мови польської для того, щоб пояснити це на кордоні. Хтось забу, забуде видрукувати це, а хтось взагалі просто буде все на пальцях показувати, адже він ні польської мови не знає, ні законів польських не знає. Тому, друзі, якщо ви хочете зберегти свої гроші, свій час. Свої нерви, адже ви будете, я думаю, і тест або ж на антигени здавати, або ж ПЛР-тест для того, щоб в'їхати в Польщу без самоізоляції. Задумайтеся ще раз, чи ви хочете їхати по протермінованій візі, яка у вас вже закінчилась, чи ви хочете зробити нову візу і без проблем уже приїхати до Польщі. У вас є вибір. Я вам тільки даю рекомендації, чи можна так зробити, чи ні. І все, тому що. Якщо по моїй вині ви не зможете в'їхати по протермінованій візі, то це буде лише моя вина. Ну так виходить завжди в людей, завжди хтось мусить бути кранім. Сподіваюсь, друзі, я зміг відповісти на ваше таке питання. І ще одне таке хотів сказати, що продовжені візи, які вже закінчилися. Польські робочі, так, вони діють лише на території Польщі. Якщо ви будете їздити по території ЄС, у вас можуть виникнути проблеми. Чому вони можуть виникнути? Мені так писали далекобійники, які їздять по ЄС. І також ті люди, які поїхали по протермінованих вже візах, які закінчились. З Польщі, наприклад, в Німеччину брали літак і літаком летіли в Україну, то при в'їзді в Україну вони отримували заборону в'їзду. Все через те, що Німеччина не сприймає продовження польських робочих віз, адже там інакші закони. І якби в'їзд був в тої людини по біометричному паспорту до Німеччини, то і питань би не було і жодних депортацій або ж заборону. Заборон в'їзду на території Європейського Союзу. Ну а наразі, друзі, у мене все. Сподіваюся, я вам дав багато корисної інформації. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і побачимось до нового відео.